12 година Україна. Інтерв'ю «Час новин» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. 22 загиблих, 59 поранених. Унаслідок теракту у центрі Манчестера українці не постраждали. Вибух прогримів на стадіоні «Манчестер-Арена» після концерту співачки Аріани Гранде. Відповідальність за себе, на себе взяли терористи Ісламської держави. Остання інформація на тепер. Далі в сюжеті. Сотні людей у паніці покидають найбільший стадіон Європи – Манчестер-Арену. Одразу, щойно співачка Аріана Гранде завершила там свій концерт, публіка почула вибух. Ми саме виходили, коли пролунав вибух, і я кажу, нам треба бігти. Ми вибігли з дверей і не зупинялися аж до самого готелю. І все, що я чула – крики та плач. Усі кидалися хто куди. Просто божевілля. Поліція графства Великий Манчестер повідомила, вибух пролунав у фойє стадіону. Відразу запідозрили, що це теракт. Ми співчуваємо родинам загиблих і тих, хто постраждав, та робимо все можливе, щоб підтримати їх. Ми розглядаємо це як терористичний акт, допоки не стане відома якась додаткова інформація. Пізніше підтвердили, напад таки здійснив смертник, який запустив вибухівку. Район оточили, жителі попросили не наближатися до стадіону. Вокзал «Вікторія», який розташований поблизу арени, закрили. Пасажирів евакуювали. Сотні людей у соціальних мережах пропонують притулок тим, хто не зміг поїхати з міста. А також закликають дати кров для постраждалих. Не могла навіть уявити, що хтось зробив таку жахливу річ, заклав бомбу. Спочатку я подумала, що стався просто нещасний випадок, наприклад, колонка вибухнула. Але, на жаль, ні. Я дуже співчуваю всім, хто постраждав. Це жахливі новини. Співчуття родинам жертв уже висловила прем'єр-міністр Британії Тереза Мей, мер Манчестера Енді Бернем, а також співачка Аріана Гранде. Вона під час теракту не постраждала. Поліція розпочала розслідування і просить очевидців надати будь-яку інформацію, що може стати у пригоді. Олена Абрамович, Вікторія Кушмарук, новини, телеканал «Інтер». Далі до подій на сході України. Четверо армійців поранені минулої доби на Донбасі. З боку ворога зафіксовано майже 60 обстрілів. Більшість з них на Донецькому напрямку. Вночі російські бойовики з Градів гатили по опитному, випустили щонайменше півтора десятка реактивних снарядів. Згодом у соцмережах та підконтрольних інтернет-ЗМІ російські найманці, щоб дискредитувати українських армійців, почали поширювати інформацію, що цей обстріл вели бійці збройних сил України. Кілька днів поспіль противник застосовує танки та гаубиці на Світлодарській дузі. Наш кореспондент Руслан Сміщук побував там напередодні. По розриву видно, що це прильот з танка. Працювали з танка. От. Б'ють кучно, щільно. Ну, прильотів з 10 було. Вирви навколо – це позиції на Світлодарській дузі, одне із найгарячіших місць зони АТО. Минула доба, як і попередні дні, видалася неспокійною. Бойовики знову застосовували заборонене озброєння. Вогонь, схоже, коригували із повітря. Наблюдаємо, їхні безпілотники літають і не один. Як правило, 3-4 безпілотника. А це вже сусіднє укріплення і знову вирви. Останній тиждень ворог тут став активнішим, використовує найтяжче озброєння. Працюють міномети, по кілька розчетів. Недавно ще по нашим товаришам і працювали навіть з Градом. У нас, ви самі бачите, які вороночки. Це 120-й. Там далі у нас є ще і 150-я савушка. Працюють всім, що є. Якщо до цього артилерія найманців стріляла переважно вночі, відтепер заборонені калібри працюють і вдень, ніби ігноруючи спостерігачів ОБСЄ. Останнє час щось кореляція помінялась. Останнє час щось воно на світове час суток перейшло інтенсивність. Ну, вночі теж бувають обстріли, але щось вони тут поміняли графік своєї роботи. Наразі на Світлодарській дузі знову дощі. Дороги перетворюються на суцільну багнюку, тож, можливо, стане трохи спокійніше. Дуже добре впливає, в общем-то, на це все. Тому що, як і передвигатися, що техніки, що нам, дуже складно. Плюс ще наше оружие, що воно ж намокає і дає осечки. Так як ребята ж там шалять. У них так же само, як і у нас, просто техніка грузне. А то, що у них на позиціях стоїть, вони ж працюють, як на ура.
А лише за кілька кілометрів від передової до місцевих жителів приїхали співробітники Червоного Хреста. Гуманітарка особливо потрібна стареньким. Ну, этот раз дают там за два месяца, а вообще каждый месяц они приезжают. И крупы там, и постное масло, все нормальное, и чай, все. Пропитание очень хорошее. Ой, главное, чай. Мука мы печем, если у нас здесь магазина нет, мы часто хлеб печем. Такого продуктового набору вистачає майже на місяць, а це для мешканців фронтових селищ значна підтримка. Руслан Смещук, Діана Кулачко та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Черговий факт використання терористами зброї російського виробництва зафіксували співробітники СБУ. Хвостові частини пострілу реактивного піхотного вогнемета «Шмель» виявили поблизу позиції одного з підрозділів армійців. Цей опорний пункт неподалік траси Бахмут-Дебальцеве нещодавно обстріляли бойовики. Експерти встановили, що боєприпаси виготовлені 2003 року і стоять на озброєнні армії країни-агресора. Україні ж озброєння такого типу не виготовляють. Завтра у Мінську засідання тристоронньої контактної групи. Українська сторона представить конкретні пропозиції щодо звільнення заручників, так повідомила Ірина Геращенко. За її словами, Україна проаналізувала ситуацію і підготувала кілька варіантів, де можливі компроміси щодо помилування прибічників-сепаратистів, які вчинили нетяжкі злочини. Якщо сторони дійдуть згоди на розмороження процедури звільнення заручників, з'явиться шанс. Безвіз на фінішній прямій. Євросоюз опублікував рішення про лібералізацію візового режиму з Україною. Тепер це закон ЄС. Згідно з правилами, він запрацює рівно за 20 днів. Це означає, що українці зможуть подорожувати Європою без віз уже з 11 червня. Раніше безвіз для українців підтвердили Швейцарія, Ліхтенштейн, Ісландія і Норвегія. Ці країни не входять до ЄС, але належать до Шенгенської зони. Сенат Нідерландів проведе сьогодні дебати щодо ратифікації угоди про асоціацію України з ЄС. У дискусії візьмуть участь також прем'єр-міністр Марк Рютте та міністр закордонних справ Берт Кундерс. Наступним кроком має стати голосування 30 травня. Це має розблокувати офіційний початок дії угод про асоціацію. Нагадаю, торік нідерландці на референдумі проголосували проти ратифікації цього документа. Як вихід із ситуації, прем'єр Рютте запропонував зробити додаток до угоди, в якому роз'яснено, асоціація не означає членства в Євросоюзі чи доступу до європейського ринку праці. У Сполучених Штатах уперше ухвалили резолюцію, в якій Голодомор 1932-33 років названо геноцидом українців. Одноголосно документ ухвалив Сенат штату Вашингтон. Про це повідомило посольство України в США. Голодомор був геноцидом, влаштованим Йосипом Сталіним і радянським режимом проти народу України, йдеться у резолюції. Нагадаю, у 32-33 роках від голоду загинули понад 10 мільйонів людей. Це приблизно чверть населення нинішньої України. Верховна Рада ухвалила законопроект про квоти на українську мову на телебаченні. Згідно документа, загальнонаціональні канали повинні будуть транслювати 75% україномовного контенту. Подробиці ранкового засідання у парламенті дізнаємося в Ірини Романової. Вона зараз на зв'язку. Ірино, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Безумовно, мовний законопроект найважливіший у сьогоднішньому порядку денному, але розпочали сесійне засідання народні депутати не з нього, з обговорення пенсійної реформи, концепцію якої презентував їм у п'ятницю прем'єр-міністр. Причому більшість виступів зводилася до її критики. Люди будуть отримувати пенсії, на жаль, починаючи з 63-65 років і більше, в залежності від того, який у них буде трудовий стаж. Не можна за це категорично голосувати. Дуже важливо осучаснити пенсії. Дуже важливо повернути і відмінити 15-відсотковий податок на пенсії. Але це не реформа, це належне те, що треба віддати людям. Але треба зробити аудит і порахувати. Ми не знаємо, скільки у нас пенсіонерів і витрати пенсійного фонду.
власне, про пенсійну реформу не говорили сьогодні хіба що в коаліційних фракціях, зате тут згадували про медичну. В БПП, наприклад, повідомили, що створили робочу групу, яка буде доопрацьовувати урядові законопроекти, що стосуються реформи охорони здоров'я, аби вже до кінця цієї сесії їх затвердити. Ну, власне, перейшли відразу після цього народні депутати до розгляду порядку денного. Мовний законопроект стояв другим. Нагадаю, що в першому читанні депутати розглядали його ще в лютому, тоді було внесено дуже багато поправок. Ну, а ми ще перед початком сесійного засідання в кулуарах поспілкувалися з народними депутатами і почули їхню думку про цей документ. Прошу послухати. Ми просто повертаємо те, що було забрано насправді. Ну і давайте дивитися, наприклад, радійних квот. Це дало поштовх. Ніякої дискримінації цей законопроект не передбачає. Безумовно, будемо голосувати за. Я вважаю, що це приниження для української мови. І це, знаєте, подачка. Квоти на радіо, квоти на телебачення. Я думаю, що немає зручного часу, нікого не буде. Треба приймати комплексний закон про державну мову України. Послухати, як обговорюватиметься цей законопроект, до сесійної зали прийшли народні артисти, вони сиділи на балконі. Ну, презентувала законопроект уже в другому читанні Вікторія Сюмар, вона одна з ініціаторів цього документу. Почали з голосування усіх поправок, які були внесені ще в лютому. Ну, і найбільше поправок, нагадаю, внесли народні депутати опозиційного блоку. Ми повинні залишити цю квоту виключно для державних засобів масової інформації. Друге питання – виключити з цього квотування той контент, який виготовлений до 91-го року, тобто передачі і фільми, які виготовлені до 91-го року, щоб ми не мали ситуації, коли «Діамантову руку» Гайдая ми будемо дивитися в українському дубляжі. Фільми, виготовлені до 91-го року в Радянському Союзі, ніхто не збирається озвучувати українською. Вони будуть субтитровані українською. Після майже годинного обговорення народні депутати все-таки підтримали цей законопроект. Ну і скажу, що він передбачає, що 75% ефірного часу – це будуть програми українською мовою на загальнонаціональних каналах, на регіональних програми українською мовою займатимуть 50% ефірного часу. Ну і також було запроваджено перехідний період, наприклад, для новин, для інформаційних програм він складатиме 4 місяці. Ну, на сам кінець депутати просили для звіту в парламент генерального прокурора Юрія Луценка, очікують тут завтра о 12:30. Олексію. Ірино, дякую вам за інформацію. Це була Ірина Романова, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді. Йдемо далі. Систему ProZorro залучать для приватизації державних компаній. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Ідею розробив фонд держмайна спільно з Кабміном. За словами Гройсмана, ProZorro – це відкритий, конкурентний і колосальний ресурс, який допомагає економити. Лише торік система допомогла державі заощадити 24 мільярди гривень. Ще донедавна Україна мала достатньо закриту систему державних закупівель, яка була абсолютно зарегульована, непрозора, яка приносила нам 10-мільярдні, я не побоюсь цього слова, збитки, і була джерелом величезної корупції. Ми йдемо далі. Одне з важливих завдань для нашої держави – це ефективний продаж, публічний, конкурентний державних компаній. Приватизація, яка дасть можливість залучати інвестиції в економіку нашої держави і викорінити в тому числі прояви корупції в державному секторі. У Миколаєві цієї ночі горіла корабельня. Після опівночі зайнялося 300 квадратних метрів виробничого цеху верфі. Постраждав охоронець підприємства, він зараз в опіковому центрі. На місце оперативно прибули всі сили ДСНС у Миколаєві, залучили 19 одиниць спецтехніки, повністю загасили полум'я лише о 4-й ранку. Попередньо причиною займання називають порушення правил пожежної безпеки. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі складала 300 метрів квадратних. Існувала загроза розповсюдження пожежі на інші адміністративні приміщення та виробничий суміжний виробничий цех. Було присвоєно третій номер виклику. Сьогодні в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Першим майбутні абітурієнти складають ЗНО з української мови та літератури.
Цього року конкурсний бал множитимуть на спеціальні коефіцієнти, а прохідних на деякі спеціальності піднімуть до 150. На Київщині масово грабують храми, полюють на великі пожертви під час церковних свят та не гребують і священним начинням. За великодні свята лише у Баришівському районі злодії 7 разів учиняли крадіжки зі зломом та проникненням у храми. Анна Демиденко розкаже більше. Людина, яка пізно вечором верталася із електрички, просто йшла через ту стежку і бачила, каже, як мавпа вцепилася до тих ґратів. Вікно і скляні двері крадії розбили кухонним молотком, який із іншим приладдям потім забули у церкві. Від їхніх поранень у церкві знайшли сліди крові. У результаті викрадено кілька сотень розмінних грошей з крамнички, де продають свічки. Збитків вже на тисячі. Цей храм у районному центрі не єдиний, куди вдиралися злочинці. За великодній період свят, каже благочинний Баришівського округу, у районі грабунки траплялися один за одним. Востаннє таке пам'ятають у 2001-му. Тоді справу масових пограбувань розкрили швидко. За повідомленням слідчих, ті, які робили, які розкрили цей, вони розповідали, що вони мали збути, виходили на якихось таких людей, які продавали у Швецію. Особливо, я знаю, наприклад, на Престольний Хрест, казали, теж там за відповідну суму грошей продали. Це не той радянський час, коли його було мало, був на його дефіцит. Могли хтось купити. А зараз всі магазини, море забито магазин товарами. Священник Василій служить у старому вагоні потяга. Його разом із жителями мікрорайону самотужки переобладнали, бо давно хотіли побудувати церкву. За півроку сюди грабіжники навідувалися двічі – восени і в ніч після Великодня. Не знайшовши грошей, викрали Євангеліє та почастувалися продуктами з панахид. Взяли банку консерви, а там паломарка є, вони собі її відкрили, взяли вино з жертвенника, відкрили собі чашечки там. Стоять, що на запівку паломарі даючи, ну, вони собі його розклали там на столі, подавали ту чашечки ти вино. Пані Антоніна ледь стримує сльози. У їхньому храмі вкрали чуже. Одна бабуся, їй вже майже 90 років, ну немає їй де діть. Вона вже років 5 положила нам ці гроші, вони в нас тут і лежали. Тоді один хлопчина, там батюшкин, батюшка в нього духовник, свої гроші складає, сирота, і він теж тримав. Щоб повернути гроші, які зберігали парафіяни, кажуть, збирати доведеться дуже довго. У поліції пояснюють, такі масові пограбування храмів стаються регулярно у різних областях. Це видно і зі зведень новин. Щоправда, за останній рік статистика зростає. Це крадіжка з проникненням. І ми проводимо розслідування. Принаймні, ми вже розуміємо, хто це може зробити. І в нас є підозрювана особа. Ми її поки що не затримали, ми встановлюємо місце перебування, тому що ну, вона, ця особа пересувається. Настоятелям храмів радять подбати про захист будівель, адже старі церкви без охорони та сигналізації привертають увагу крадіїв. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер. У Києві тестують загальноміську систему відеонагляду. Наразі встановили понад 4 тисячі камер, які цілодобово відстежуватимуть ситуацію у столиці. Причому не лише на дорогах, але й на важливих об'єктах інфраструктури, а ще у школах, лікарнях та дитсадках. Хто і як спостерігає за життям міста, дізнавалася Наталія Савченко. Ну, от яркий примір нарушення правил. Коли наша система зафіксувала ДТП. Таких випадків у столиці, розповідають у міському дата-центрі, щодня фіксують тисячі. Раніше для розслідування кожної ДТП залучали експертів-криміналістів. Тепер їхню роботу виконують камери. 4 тисячі об'єктивів уже наглядають за кожним столичним мостом та усіма центральними вулицями – від Майдану Незалежності до Поштової площі. І автоматично фіксують правопорушення, такі як проїзд на червоне світло або рух зустрічною смугою. Помимо того, что мы сохраняем автомобильный номер и привязку к месту и к времени, где мы его засекли, также у нас есть фотография транспортного средства 5 секунд до, 5 секунд после, небольшие фрагменты видео, на которых, учитывая, что разрешающая способность наших камер достаточно высокая, мы можем даже рассмотреть, собственно, водителя при увеличении. На центральних площах через такі камери можна роздивитися обличчя на відстані до 1,5 кілометри. Відеонаглядом уже обладнали майже всі школи, дитячі садки, лікарні, музеї та бібліотеки. До кінця року планують під'єднати ще 10 тисяч камер відеонагляду приватних підприємств.
Розробники запевняють, система захищена від втручань, а видалити частину відео неможливо. Коштує це задоволення недешево. Уже витратили близько 90 мільйонів гривень. Ми хочемо, звичайно, покрити все місто Київ для того, щоб унеможливити, з одного боку, злочини у місті Києві, або отримати інформацію, якщо якийсь злочин відбувся. У той же час для нас дуже важлива система відеоспостереження для забезпечення роботи комунальних служб та контроль за роботою комунальних служб. Як, наприклад, прибираються подвір'я, як ремонтуються дороги. Наразі система відеонагляду працює у тестовому режимі. Однак вже допомогла розкрити 2 вбивства, а відео стало доказовою базою у 150 кримінальних провадженнях. У середині літа, обіцяють, вона запрацює повноцінно. Доступ до інформації матимуть муніципальні служби, поліція та СБУ. Наразі розпочинають монтаж камер у столичному метрополітені та на виїздах з міста. А до кінця 2018-го під наглядом буде увесь Київ. Зараз у центрі обробки даних тестують новий аналітичний комплекс. Одна з його нових функцій – розпізнавання облич. У систему можна завантажити фотографію і відслідкувати появу людини на камерах відеоспостереження. Наталія Савченко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Ви дивитеся випуск новин. Продовжимо повідомленнями з-за кордону. Дональд Трамп просив розвідку заперечувати змову з Росією. Таку інформацію поширила агенція Reuters. За даними журналістів, американський президент закликав 2 високих посадовців розвідки заперечити будь-які свідчення. Йдеться про можливу співпрацю Трампа з Москвою під час передвиборчої кампанії. Проте чиновники відмовилися йти на поступки президентові. Водночас колишній радник Трампа Майкл Флінн не збирається надавати даних слідчим, посилаючись на 5-ту поправку до Конституції США. Вона дозволяє не свідчити проти себе. Протестувальники у Венесуелі спалили будинок колишнього президента Уго Чавеса. Будівля була розташована в місті Сабанеті, штат Барінас. Так, демонстранти відповіли на вбивство 19-річного студента, за яке, на їхню думку, відповідальна Нацгвардія. Антиурядові протести в країні тривають 50 днів. Часто відбуваються сутички з поліцією. Вже загинули 48 людей. Понад 1000 демонстрантів затримали. Президент країни Ніколас Мадуро йти з посади не хоче, а у вбивствах мирних громадян звинувачує опозицію, яка начебто замовила снайперів. Вражаючі кадри виверження вулкана на Гаваях вдалося відзняти місцевим телевізійникам. На кадрах видно, як лава витікає з джерела Кілауеа і хвилями спускається схилом. Активний вулкан розташований на острові Гаваї, його більша частина входить до місцевого національного парку. Кілауеа прокинувся ще минулої п'ятниці і відтоді виверження не вщухає. Британські вчені хочуть змусити міль переробляти пластик. Вони довели, личинки такого виду метеликів можуть безпечно утилізувати сміття. Цих комах дотепер вважали шкідниками. Їхні личинки поселяються у бджолиних вуликах і поїдають мед і віск. Одного разу бджоляр зібрав їх у пакет, а за деякий час побачив, що в ньому величезні дірки. Такі приклади надихнули вчених на експеримент. Результат приголомшливий. 100 личинок здатні переробити 92 міліграми поліетилену за 12 годин. Уперше за 10 років у Таїланді зацвіли лотоси. Озеро у національному парку передмістя Бангкока вкрилося рожевим килимом. Місцеві не надивуються, а іноземці замовляють туристичні екскурсії, щоб подивитися на дивовижу десятків тисяч квіток лотосу. В таїландській культурі цю квітку вважають священною. Лотос – це символ країни. Але через кліматичні зміни і посуху останні роки в дикому довкіллі лотос не квітнув. Depeche Mode продовжує збирати фанатів по всій Європі. Напередодні британський рок-гурт виступив у Будапешті із ювілейним 10-м концертом. Загалом у графіку 3 десятки європейських міст. У рамках нового світового туру британці відвідують Україну. У Києві Depeche Mode виступить 19 липня. Гроші від продажу білетів музиканти пожертвують на благодійність, доставку питної води всім, хто її потребує.
І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 18 годині 40 хвилин. Тоді побачимося. Вдалого дня.